Ми знаходимося на всеукраїнських змаганнях з греко-римської боротьби пам'яті Євгена Ворка. За моєю спиною – перші сутички. Тут змагаються спортсмени 18-20 років. Учасники змагаються одночасно на двох килимах. Тернополянин Володимир Войтович у двобої перемагає Володимира Маланця із Закарпаття. Переможець – майстер спорту, чемпіон України і бронзовий призер Європи з греко-римської боротьби. Бій почався нормально, почав в середньому темпі боротися, потім знайшов прийом двобальної дії. В партері спочатку не вдалося нічого зробити, потім другий шанс був, другого шансу не віддав. Довів до кінця перемогу. Суперник був досить хорошим, він є старший за мене. На килимі борються Тарас Крупський з Києва і Максим Куценко з Одеси. У ваговій категорії 60 кілограмів перемагає Тарас Крупський. Прийоми були красиві з двох сторін, мені так здається. Це лично моя думка. Хороший противник, тут поганих немає, змагання хороші. Турнір пам'яті президента Федерації греко-римської боротьби Тернопільської області Євгена Ворка проводять сьомий рік. На змагання прийшов його син Юрій. У нас вже є традиція, тому що з'їжджається вся Україна. Ну, а я, як, скажімо, десь в пам'ять батька і сам в минулому спортсмен, підтримую спорт. І мені приємно, що, кажуть, люди з'їжджаються, цей турнір знають, і він набирає обертів. Цей турнір – один із відбіркових етапів на чемпіонат світу серед молоді, розповів співорганізатор змагань Андрій Телебан. Оцінюють змагання судді національної і міжнародної категорій. Греко-римські боротьби оцінюють – це положити завдання, положити свого суперника на лопатки або виграти по технічним діям по балах. Міністерство СМІ молоді спорту запрошені 20 кваліфікованих суддів, які будуть обслуговувати ці змагання. І також є 10 суддів з міста Тернополя. Триватимуть змагання до 5 липня. Марта Журова, Оксана Галіяш. Новини.